Portava de Vênus da Netruzzi. O Bartolomeu de Vênus. На кожну прошу Бондаренко Дмитро, Куркін Віктор. Бондаренко Дмитро, Україна, Куркін Віктор, Молдова. Готуємося. Пенка, Дем'єць, Карчі, Євгеній. Вибачте, Карчі, Євгеній. Після цього поєдинка на корті номер 2 готовиться пісняний Вадим, Україна, Альбертов Шерзадбек, Узбекистан. Победу преимуществом 2 балла одержал Игнатович Елисей, Белоруссия, занял 3-е место.